Підступна вибоїна на трасі Київ-Чоп неподалік села Ганьковиця Свалявського району стала причиною пошкоджень вже далеко не однієї автівки. Такі ями на дорозі. От сюди впадає легкова машина колесом, і через 15 метрів її треба міняти колеса. І так в суботу, в п'ятницю по 6 машин за годину тут було. Вона зараз залита водою, під водою, і тут влітає і знімає колеса. Добре, якщо в нього є весь інструмент, якщо шофер до того підготовлений, а якщо немає домкрата, а є й такі. Про небезпеку, яка читує на автомобілістів, повідомив в інтернет-мережі власник евакуатора Іван Павлович. Чоловік каже, лише за один день на цьому місці пошкодили колеса більше 10 автівок, водії яких до нього звернулися за допомогою. Траса Київ-Чоп – дорога державного значення, і відповідає за неї служба автомобільних доріг, каже Ганьковецький сільський голова. Дивується, чому досі на цьому місці не встановили попереджувальні таблички. Поліція проїжджає, зупиняє їх, що давайте організуємо якусь охорону, якісь ограждення на цих ямах покладемо. Їм то байдуже, вони ям не бачать. А от автовласники вибоїни на дорогах відчувають добре. Не в захваті від українських доріг пані Барбара, яка зараз з родиною повертається додому до Словаччини. Ну, вот, до города Стрі очень плохо. От Стрі, між Стрі і Львов, ну, нормально, хороша дорога, но от Стрі очень плохо. Якщо бачите, нам уже на колесах, де на покрівця. Уже, ну, вот нам була така яма велика, що нам відкрила. Ну, вже нормально, ну. Так, доїдемо, надіємо. Через сильні опади ями на дорогах залиті водою, їх практично не видно. Водії не бачать перешкоду і, відповідно, перед нею не гальмують. Як наслідок аварії. І хочеться вірити, що обходитись вони будуть без постраждалих.